Вітаю, Нато, радий вас бачити і чути. Розкажіть, я бачив у вас пост в Інстаграмі, ви писали про те, що війна дуже сильно кристалізує людей. Можливо, щось з вашого оточення змінилося? Можливо, це з власного досвіду такі думки у вас виникли? Ну, в перші 2-3 дні, дійсно, мені здається, що у майже всіх в Україні закінчилися або припинили існувати родичі в Росії. Мені здається, в більшості. І, на жаль, у мене також. Не всі, але частково. І це дуже шкода, тому що навіть брати і сестри не рідні, але двоюрідні, навіть не привітали мене з днем народження, який був там буквально дуже скоро. Ну, тобто, мені важко це зрозуміти, чесно. І навпаки, ну, тобто, є ж так також інша фраза про те, що як багато рідних стали чужими, як багато чужих стали рідними. І це дійсно факт, тому що поки ми їхали, ми на деякий час виїжджали в Трускавець, з малим піддалися, чесно скажу, паніці, я дуже про це шкодую, хоча я не хотіла виїжджати, але все одно той шлях, який ми подолали на 54 години із ночівлями просто на підлозі, десь під теплим одягом, ну, тобто, всі такі умови. Але стільки, скільки ми людей зустріли, прекрасних, нових, я думаю, що ну, це дійсно рідня, з якою ми побачимося, скільки ми домовилися зробити в вільній Україні вже концертів після того, як ми подорожували і зупинялися просто у гостях у людей, яких ми бачимо вперше, це знайомі знайомих знайомих, але дійсно, я думаю, кожен відчув цю шалену підтримку, зустрівся з такими крутими людьми, молодими, похилого віку, дітьми, які просто всі дійсно однією ідеєю настільки згартовані, і це неможливо взагалі нічим іншим замінити, я думаю, що це неможливо штучно зробити. Тобто, якщо Путін хотів Україну роз'єднати, то він реально себе переграв, тому що такою об'єднаною я наших людей і країну не бачила за все своє життя. І це велика міцність і цінність. З приводу вашого переїзду, можливо, Євген вас переконав на деякий час поїхати з Києва, тому що я бачу вас пост в Інстаграмі, ви вже 23 березня повернулися, хоча тоді ще казали людям не повертатися і була небезпека. Ми живемо під Києвом і до нас приїхало перший, там, другий день багато родичів і друзів, і всі гуртувалися у нас вдома, і оце настільки культивувалося. Паніка, і дійсно, я навіть піддавалася паніці, тому що перші новини були ну, гірше, за гіршою, там десь на третій день дійсно, ну так, емоційно, напевно, було найважче за весь цей період. І почали, там, що вже пізно їхати, ну якась така дійсно ланцюгова реакція, що навіть ми вирішили виїхати, але повернулися, так, за 2 тижні, тобто 20 березня ми вже були в Києві і навіть покинули машину на Західній Україні, просто приїхали потягом, щоб цей шалений тур не продовжувати і не повторювати, і з малими, з собакою просто повернулися додому, і, напевно, це було найкрутішим рішенням, тому що тут все стало по-іншому, у мене зник оцей синдром вижившого, я думаю, що ну, кожен його відчув, і ти начебто не за кордоном, а я не хотіла і взагалі не розглядала цей варіант, і ти в Україні, але і не тут, і не зрозуміла, чому ти там тут, хоча сирени постійно працювали і в Трускавці, ну, тобто це було постійно, і ми там сиділи в укритті, навіщо сидіти десь в укритті, якщо не вдома, якщо воно є тут. Ну, тобто і такі моменти, і звісно, вдома є хоча б апаратура, інструменти, можливо, щось робити. І тут вдома все просто вклалося в голові. Хоча тут і також воєнно-польові умови, світломаскування, там обмежена кількість води, чергування на території, але все одно це дім, і це було рішення правильним, і Чернігів ближче, і взагалі тут все можна більш-менш налагоджувати, тому що ти вдома, і, наприклад, завтра я маю
навіть виступ із оркестром на ОНІ, на вокзальній станції, ну, тобто на, в терміналі нашого залізничного комплексу в залі очікування. Тобто, ну, це щастя, що можна хоча б з музикантами зустрітися, зіграти, оскільки моя група, вона зараз розірвана всі по світу, в Україні, десь в Європі, і зіграти лайв, там, наприклад, в такому форматі, в якому ми, як зазвичай, гастролюємо, зараз, на жаль, це фізично неможливо. Тому викручуємося, як можемо, там, онлайн якісь виступи з домашніх, кухонних таких сетапів. Ну і от завтра такий спонтанний виїзд з оркестром, чисто інструментальна версія. А як Сашко сприйняв цей переїзд? Ну, він дійсно малий ще, тому що немає 2 років, і якісь такі страшні події, звісно, він не розуміє, не рефлексує поки що, слава Богу. Але, ну, звісно, що він зрозумів, що десь ми мандруємо, ночуємо в абсолютно якихось дивних місцях, там навіть в церкві був варіант ночувати, ну, тобто досить такі для нього незвичні. Ну, і ми його відволікали, як могли, мультфільмами, піснями, іграшками, звісно, якимись смаколиками. Ну, я думаю, що він це сприйняв як якусь подорож, але вдома він також був щасливий опинитися, і коли побачив свою там кімнату, це дуже важливо, звісно, навіть для дитини, яка просто відчуває поки що, а не розуміє. Тобто я рада, що він ще замалий для цієї ситуації, тому що, бачачи дітей, друзів, які більше розуміють, звісно, це дуже боляче дивитись, і, ну, дійсно, це боляче. Чернігів для вас яким залишиться? Містом дитинства і містом ваших перших кроків, чи у вас якісь ще більш особливі з ним спогади? Якісь чисто свої? Ну, для мене взагалі Чернігів, звісно, це такий острівок дитинства, ну, який зараз зґвалтували, і, ну, я не можу в ці думки зараз поринати, тому що як тільки я про це думаю, я одразу себе перемикаю на інші якісь думки, тому що я, по-перше, бачила, наскільки там знівечено багато. Я вірю в те, що це все, окрім людей, можна відродити. І дух Чернігова зберігся, тому що храми зберіглися. Це основне, ну, те, що все одно є в віках і що неможливо відбудувати. Але я дуже боюсь, що буде ще один наступ. Ну, всі ми цього боїмося. Ну, тобто, в Чернігові є дім моїх бабусі і дідуся, який з 94-го року, тобто йому більш як 100, майже 120 років. Так, так. Ми весь минулий рік з Євгеном його реставрували. Дуже складна така у нас була ідея, тобто залишити все, що можливо було, навіть підвіконня, тобто це все виймалося. Ну, тобто такий складний проєкт. І ми все вже фіналізували, окрім того, що не зробили саму експозицію там з розстановкою, тобто, слава Богу, тому що це було б взагалі для мене жахливо. Але, ну, поки що будинок вистояв, окрім того, що хвилею вибило вікна, але він стоїть. Я сподіваюся, що не дарма його стільки мистецтвом заряджали, ну, що він все ж таки вистоїть. Тому зараз Чернігів для мене це місто болю такого, от якщо зараз взяти. Ага. Але, ну, дуже я сподіваюся в те, що повернуться мої емоції до нього теплі. Ну, тому що завжди, коли мені було погано, я ховалася в Чернігові в своїх думках, ну, ага, і навіть фізично. А зараз мені настільки погано від того, що відбувається, і навіть, а там я не можу сховатися, тому що там ще гірше, ніж, ну, тому що ми знаємо, що там відбувається, так, ще гірше, ніж, тобто, ну, знівечено навіть оцей, цю капсулу спокою в голові, і від того, звичайно, жахливо. Я знаю, що ви таку особливу любов маєте і до Славутича, і до зони відчуження, і, напевно, слідкували за всіми новинами. Можливо, буде якийсь трек саме про це звірство, яке відбувалося там, тому що багато архівів спалено, багато всього знищено. Можливо, буде щось на цю тему.
Треку не буде, тому що треки вже про це все написано, не можна саме повторами займатися. Mm-hmm. Дійсно, жахіття, що відбувалося, я дуже багато спілкувалася із персоналом. Весь цей час ми були на зв'язку і про Славутич. І це ж Чернігівський напрям, це все одне таке крило величезне. Ну, уявити там мирний час, що могло б бути колись так, ну, Славутич, це просто не прийшло би ніколи на розум. Але те, що хотілося би зробити або виступ, або перформанс якийсь там, це давно вже є в планах, і зараз це ще більш актуально. Я думаю, що це точно відбудеться. Не знаю, чи ми встигнемо перемогти до 26 квітня, але це буде 100%, і для цього тепер є всі... Ну, тобто, без шансів, якщо мене не вб'ють, то це відбудеться 100%. Ви писали, що у тривожну валізку поклали з собою сопілку. Так. От якщо б ви зараз могли зіграти мелодію, яка є у вас на душі, яка б це була мелодія? Це, скоріш за все, така лірична мелодія, в якій можна трохи поплакати тілом, хоча б так, якщо можна так сказати. Це була б така розпівна українська лірична, трохи західноукраїнська мелодія. От з приводу поплакати, якось ви розповідали в себе в соцмережах про те, що лише плакали один раз? Це ви з першого дня собі дали слово триматися так і не плакати? Я взагалі така людина, що можу розплакатися від там такої якоїсь дрібниці в реальному житті, нормальному, там від згадки про фільм, там або від слів у пісні і від згадки від цих пісень. Але коли ситуація форс-мажорна, я вмію збиратися. Mm-hmm. І це так було з дитинства. І я настільки дійсно акумулювала себе і зібралася, що стала, ну, дійсно яким кременним. І навіть це погано, що там ти не можеш поплакати, щоб це вивільнити. Тому все одно це має бути на фізичному якомусь рівні, як баланс енергії. Але із того часу дійсно це було от один раз. Тобто я думаю, що як, от, як буде мога, то, звісно, там, можливо, 3 дні мене будуть відкачувати, але вже трохи в іншому напрямі. Да, як ніколи хочеться жити, хоча в мирний час були моменти, що цього не хотілося. Тобто, ну, природа людської психіки дуже цікаво. Неординарна. Угу. Я бачив, що ви писали, що хочете татуювання з руським кораблем і його стежкою куди подалі. Чи з'явилися ще ідеї нових татуювань? Можливо, вже навіть цю зробили? Цей надпис зробила? Ні, не зробила, тому що мисткиня, яка мені робить, вона зараз не в Україні, але я вже в чергу встала. Мене дійсно трохи вибиває, що в цьому татуюванні є слово «руський», і не хочеться собі носити це слово. Можливо, це буде англійською або якось по-іншому, щоб не мати цих слів на собі, тому що це, звісно, не дуже. Я навіть коли побачила на мікрохвильовці вдома у батьків напис там «Руська кухня 1», чомусь такий режим. Мені захотілося виламати це табло. Ну, звичайно, це якось сильно все змінилося, гіпертрофувалося. А, до речі, російські колеги якісь залишилися у вас, з якими ви там до 24 лютого тримали зв'язок і, можливо, спілкувалися? Є друзі, музиканти, з якими я саме дружила. І весь цей час вони підтримували Україну, і вони зараз виїхали. Тобто ті друзі, які підтримували, вони виїхали перший-другий день, і я думаю, що вони не повернуться. І з ними, в принципі, я, звісно, зв'язок підтримую, але я не можу сказати, що з мого боку все відбувається як колись. Є зміна певна, звісно, у відношенні, хоча, ну, тут така ситуація, ну, про це багато можна розмовляти. Більшість колег, які там навіть нічого не написали, одразу були видалені, але були колеги, які, з якими ми колись працювали, і вони дійсно там переживали, хоча б писали, справи. Дехто виходив на мітинг, дійсно, дехто там ночував в СІЗО, тобто були і такі, і, звісно, це все трохи по-іншому сприймається. Тобто існують різні варіанти, але, ну, в принципі, зв'язки не всі втрачено і вкорочено, щось залишилося.
А є вже якийсь віш-ліст, можливо, після переможний, що там одразу ви зробите якихось там топ-3 речі, там, окрім концерта в зоні відчуження, про який ми сьогодні згадували? Концерт з оркестром, напевно, ну, якщо брати музично, ну, він не буде, напевно, одразу, але це точно буде одразу підготовка до нього, там, тому що до цього я не думала, що я повернусь до цієї теми. Зараз я розумію, що це просто необхідно. І я одразу переїду жити в Чернігів. Як і планували, хоча ми планували якось там помірно, я думаю, що це відбудеться просто одразу і з речима за один раз. Віримо і сподіваємося, що так і буде. Дякую вам за розмову. Всього Спасибо. найкращого. Слава Героям слава! Ісусу. І вам.